Щоденні тренування, дієта та спецрежим. Так у родині Меркушиних готувалися до початку біатлонного сезону 2017-18 років. Анастасія, яка увійшла до збірної команди України під керівництвом своїх батьків, наполегливо тренувалася, щоб показати на змаганнях у Швеції хороші результати. У родини Меркушиних є план дій щодо цього сезону. Думаем, что надо подойти к Олимпийским играм. Не рассчитываем и, скажем так, не хотели бы, чтобы она выступала сразу же здорово на первых этапах, потому что как бы нужно такой процесс, как разбежаться, набрать какой-то объем работы и потом на нем разбежаться. Но у нас есть опыт, скажем, подведения к этому, и я думаю, что там все правильно будет. Чутки, що капітан жіночої збірної команди України з біатлону Олена Підгрушна через проблеми із здоров'ям може завершити спортивну кар'єру, не підтвердились. Батьки біатлоністки кажуть, що у Олени особливі плани на цей сезон. Як вона казала, другий етап на мікс мій. Поки що готується. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.